Вже чверть століття нашій незалежній українській державі. Мрії багатьох попередніх поколінь. Вже виросло і продовжує рід нове покоління, яке народилося вільними. Представники його сьогодні у нас у темі. Вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. І вас вітаю, шановні глядачі. Одразу зауважу, у полку наших гостей сьогодні будуть зміни. Одні приходитимуть на місце інших, поки знайомимось із першими. Це Каріна Руда та Роман Бельфер. Зі святом вас! І Романе, і глядачі, поки транслюватиметься зараз ролик про Каріну, пропоную вам здогадатися, ким вона працює, чим вона займається. Прошу, ролик. З Романом, які версії? Мабуть, версія робота в благодійному фонді, щось зв'язане з цим. Ну, молодець, тебе дуже розвинена інтуїція. Будь ласка, Каріна, підтверджуєш? Дійсно, я працюю експертом у благодійному фонді зміцнення громад. Наша діяльність полягає в тому, що ми не лише надаємо кошти як благодійну допомогу для громади, а саме головне, ми їх навчаємо формувати грантові заявки, залучати грантові кошти, бачити той величезний потенціал, який є в селі, і використовувати його по максимуму. І саме головне, що ми не даємо людям рибу, а даємо вудку, щоб вони в майбутньому навчилися самі формувати свій бюджет і стати заможними і щасливими. Каріна, от що для тебе особисто у твоїй роботі є от основним, визначальним? Для мене основним є те, що люди в майбутньому будуть досвідчені, вони матимуть змогу самі без різних благодійних фондів, організацій, сільських підприємств. Вони самі навчаються формувати свій бюджет, самі навчаються створювати собі робочі місця і бути дійсно тими щасливими людьми, якими ми повинні вже бути, тому що ми заслуговуємо на це. Доводиться, я так думаю, спілкуватися з дуже багатьма людьми в різних областях, так і в різних галузях, і в різних областях України. Дійсно, в моїй діяльності приходиться спілкуватися з різними людьми і з різною віковою категорією. Але люди всі привітні, і мені я дуже щаслива тим, що маю можливість спілкуватися, надавати людям консультації, допомагати їм в тій чи іншій сфері. І це мене робить щасливою. Каріна, скажи, будь ласка, от серед твоїх однолітків, народжених у рік оголошення незалежності України, чи багато таких людей, подібних тобі, от які горять, а не просто тліють? Всі мої знайомі, вони похожі на мене, тому що ми разом з ними крокуємо в це майбутнє. Ми разом шукаємо якісь шляхи, які підвищать рівень життя в нашій країні. Але якщо є якісь знайомі, яких не горять очі, ми передаємо всі свої емоції, передаємо всі свої знання, і вони стоять в наш ряд, і також в них загоряються очі. Приємно, що таких людей з очима, які сяють, стає більше. Карінко, ти народилася в той самий рік, коли народилась наша країна. Чи проводила ти якісь паралелі? Можливо, у тебе теж були якісь складніші і легші періоди, а можливо, були якісь рішення, які ти приймала, от які стали доленосними для тебе особисто? Дійсно, наша Україна, ну, в принципі, як і будь-які інші які країни, мали у своїй історії і хороші часи, і важкі часи. Так само і в моєму житті були взлети і падіння, але ті падіння, вони загуртовували мене. Я ставала більш міцнішою, сильнішою, і всі ті ситуації, вони лише допомагали мені вийти з цієї ситуації, і я почала аналізувати. Почала шукати ефективні шляхи вирішення даних проблем. Тобто воно мене загортовувало, я весь час аналізувала і вивчала, що не так, що потрібно зробити. А де ти навчалася благодійництву у цій справі? Навчалася я в місті Києві, але навчалася за фахом агрономія.
Були в моєму житті такі моменти, коли мені доводилося визначати своє майбутнє, чи залишатися в Києві, адже була перспектива, чи повернутися в своє рідне село і розвивати там свою країну. І я вибрала другий варіант. Повернулася в рідне село, вийшла заміж. Працюю в благодійному фонді і намагаюся разом з громадою прикласти всіх своїх зусиль і розвивати наше село, наш район, нашу область, нашу країну. Я думаю, це в нас вийде, тому що якщо є бажання, і все в нас вийде. Ну, однозначно. А тепер давайте подивимося на Романові будні. Прошу ролик. Кендаю и скинь, пожалуйста. Займаюся системою, пишу модуль NDI для транспортних засобів в системі оперативного обліку в сільському господарстві. Ми зібрали молодих, надзвичайно талановитих фахівців з метою розробки найсучаснішого комплексу оперативного обліку робіт і послуг в аграрному бізнесі. Кожен безпосередньо вносить свій вклад в тому напрямку, в якому він є фахівець на сьогоднішній день, для того, щоб об'єднати потім це в єдиний комплекс. Той комплекс, який ми розробляємо на сьогоднішній день, дозволить нашому керівництву в оперативному режимі бачити те, що відбувається безпосередньо на кожному полі. Романе, там твій не керівник, а колега таку фразу кинув, ну абсолютно незрозуміло для нас. Що вона означає? Ти звернув увагу? Так, це просто-напросто власна назва одного з додатків, яким ми користуємося для розробки. Взагалі кажучи, якщо звичайна людина потрапляє в середовище айтішників, то їй здається, що ті всі люди розмовляють іншою мовою. Насправді так і є, тому що наша галузь дуже молода і динамічно розвивається. Те, що ти вивчив півроку назад, сьогодні вже може бути неактуальним, і, звичайно, в такому темпі було б, мабуть, недоцільно переводити кожне визначення, кожну якусь нову таку штучку, яка використовується нами. Хоча дехто намагається перевести це на російську чи українську мову, але від себе додам, що це не досить так зрозуміло виглядає. Але і так, сьогодні усі спеціалісти в IT-галузі повинні, на мою думку, спілкуватися англійською не лише на рівні читання, але й на рівні глибокої технічної документації, тому що весь код, який ми пишемо, складається з англійських слів. І, власне, навіть є такі жарти. Програміст приходить вчити англійську мову і каже своєму другу: «Та, навіщо мені ця англійська мова? Це ж та сама мова програмування». Ну, насправді так є. Скажи, будь ласка, в якому проєкті твоя особиста участь була найбільш вагомою? Взагалі, відносно, я недовго тут працюю, і коли я прийшов у цю фірму, були ведучі програмісти, які брали на себе всю відповідальність. І на мене залишалися лише такі рутинні невеличкі завдання, наприклад, виправлення вже якихось існуючих помилок. Але останні півроку я можу так твердо сказати, що я беру участь майже у кожному проєкті, особливо моя участь у розробці настільного додатку для персональних комп'ютерів. Це, власне, наш операційний облік робіт та послуг. Це велика система, яка охоплює не лише програмне забезпечення, але й апаратне забезпечення. І сказати, що наша система складається лише з коду, це трошки неправильно, тому що дуже великий спектр апаратів, датчиків і різних установок, які зв'язані з транспортними засобами, також використовуються у цьому.
От підкажіть, будь ласка, оті всі такі загадкові символи, оті формули, все, що ми бачили у вас на моніторах, вони коли об'єднуються воєдино, от і виходить та програма, яку презентували в Гановері, так? Щоб нам всім глядачам стало зрозуміло. Кожен робить за своїм монітором, за своїм комп'ютером щось те, що потім об'єднується в одне велике ціле. Так, звичайно. Що це виходить? Я нам так постараюся висловити зрозуміло. Насправді це просто інструкції, які ми посилаємо збірковій програмі, і яка це все перетворює в якісь графічні компоненти, або яка виконує якісь певні математичні операції. І насправді у цьому немає нічого складного, але це стає зрозуміло через декілька років. Ну, я зрозуміла, ви всі працюєте не над єдиною якоюсь програмою, яка полегшує життя аграрним корпораціям. Тому що я для себе зрозуміла так, що основний напрямок – це якраз на аграрний напрямок. На сьогодні це єдиний напрямок, яким ми займаємося. Але це не лише програми обліку робіт, це різні системи, які допомагають взаємодіяти з пристроями, такими як аналізатори молока, з такими як датчики вимірювання вантажу або датчики проб ґрунту. Дуже різний напрямок. І так само і програма наша не лише на настільних комп'ютерах використовується, але й у вебі. Це наші багаточисельні сайти. Також аплікації для планшетів і мобільних пристроїв. І, відповідно, кожен в більшості розуміється на своїй сфері. От щоб глядачам було більш зрозуміло, до чого вже в полі техніка дійшла, ми покажемо фрагмент ролика презентаційного, який демонструвався на дуже великій, найбільшій у світі аграрній виставці у Гановері. Прошу, ролик. Так виходить, що в результаті вашої роботи, такого абсолютно молодого колективу, народженого уже вільними, виходить, що керівник може навіть не виходити з офісу чи машини і повністю контролювати всі процеси, які відбуваються довкола, там в полі, на фермі ще десь. Звичайно, можна навіть сказати, він може не повертатися з відпочинку на островах, щоб контролювати. Скажи, будь ласка, Романе, напевно, коли ти народився, твої батьки навіть в найсміливіших планах не могли вибудувати от ту професію, якою ти будеш займатися зараз. Що вони тобі пророчили, можливо, на що тебе націлювали? Ну, на рахунок того, що не підозрювали, можливо, тому що в ті часи це було досить рідкісне заняття. Це останні декілька років певний бум виник у IT-спеціальностях. Але, незважаючи на те, власне, батьки стали моїм поштовхом до роботи у цій спеціальності. Власне, вони після школи мене направили на навчання на комп'ютерну спеціальність. І лише завдяки їм я можу пишатися тим, чим я займаюся. Ну, насправді, кожен з нас займається щоденною роботою, ми навіть не усвідомлюємо. Щоправда, наша справа кожного вносить в розвиток країни, ну, правда, багато. Тому що саме ми рухаємо і розвиваємо цю країну. Скажіть, будь ласка, от ви обоє працюєте в галузях, які дуже стрімко розвиваються. Що про благодійництво, кілька років тому ми чули дуже мало, так само про IT-галузь. Давайте трошки пофантазуємо. От до наступного ювілею незалежності, як зміниться ваша галузь? Якою вона буде? Будь ласка, Кирил. Ну, перш за все, у мене є такі мрії стосовно моєї галузі. Є короткострокові і довгострокові мрії. Так. Короткострокові полягають в тому, що у нас є зараз така проблема, що населення
немає води. Ми бачимо, що жарке літо, в криницях зникає вода, і люди не мають де взяти її. Тому моя така мрія є навчити людей писати гранти і щоб разом з ними залучити кошти і в кожному селу, малесенькому селу, але зробити скважину, щоб люди мали достатньо води на всі їхні потреби. Друга така мрія, довгострокова, навчити людей не працювати, вони це дуже гарно вміють робити, а навчити працювати і ефективно за це, ефективно... Ну, напевно, працювати ефективно, так. Щоб за це отримувати справедливу плату. Ефективно отримувати плату і реалізовувати собі такі ринки збуту, де вони можуть продати свою продукцію, вирощену в себе на городі, на маленькому кусочку, але щоб отримати за це досить багато коштів. Ну, мені здається, ця справа вже трошечки у нас йде. Будемо сподіватися, дійсно, що це мрії стануть реальністю. Слухай, Романе. Ну, так як вже казав, наша галузь дуже динамічна і невідомо, що буде через півроку, але все ж таки дуже хотілося б, щоб наш проєкт вдався як на папері, так і в житті. Дуже хочеться, щоб він розповсюдився на багато аграрних підприємств і це, в свою чергу, відлучило ті людські і технічні ресурси від рутинної роботи і направило їх у якісь більш інноваційні русла, такі як винаходи певних агрегатів, які ще досі не винайшли, або винайдення певного бізнес-процесу, який допоможе обробляти одним транспортним засобом в 10 разів більше, ніж сьогодні. І, звичайно, хочеться, щоб наша з Каріною галузь об'єдналася і наші програми допомагали людям також покращувати своє життя. Ну що ж, гарні плани і гарні мрії. Ви знаєте, знайшла таку цікаву інформацію, оптимістично, ну так співпало для нас трьох. Журнал «Фокус» склав рейтинг галузі, які будуть перспективними за 5-10 років. На першому місці – інформаційні технології, друге місце – телекомунікації і зв'язок, і третє – землеробство. Це трійка лідерів, так що ми з вами будемо у тренді щонайменше ще років 5-10. На цьому дякую, що завітали. Робіть усе і любіть країну. Дякую вам. Дякую вам. А ми продовжуємо. З хвилини на хвилину у нашій студії з'являться два юнаки. Одному із них лише належить рятувати чужі життя, інший у свої неповні 25 уже рятував країну. На них ми чекаємо, а доти подивимось неймовірну історію про дівчину, яка народилась вільною, але з неймовірними фізичними вадами. Що було потім, подивімось. З 89-го Україна почала активно прагнути незалежності. Крізь терни, але наполегливо. Якраз тоді у Хмельницькому народилася дівчинка зі страшенно понівеченим тілом. Пізніше казали, що то наслідки Чорнобиля. Батьки відразу ж від неї відмовились і маля відправили доживати в інтернат на Ізяславщині. Той період вона називає пеклом. Але далі сталося диво. Семирічну Оксану Бондарчук всиновила одинока американка і вже у Сполучених Штатах почала боротися за її життя. Організм дівчинки дорослішав і відмовлявся приймати атрофовані ніжки. Одну за одною їх довелось ампутувати. Також вона пережила надскладні операції на кистях рук. На той період дівчинка уже на прізвище Мастерс почала займатися адаптивним веслуванням. Спеціальним видом для людей з обмеженими фізичними можливостями. А за кілька років, попри все пережите, Оксана Мастерс починає вражати спортивний світ. У 2012-му виборює бронзу на літніх паралімпійських іграх у Лондоні. А вже у 2014-му у Сочі їй підкорюються лижні дистанції разом із сріблом та бронзою і четверте місце в біатлоні. Тож наша землячка стала однією з небагатьох паралімпійців, які зійшли на п'єдестал і літніх, і зимових ігор. Торік Оксана навідалась в Україну. У шпиталях зустрічалась із воїнами. На власному прикладі доводила, ампутація кінцівок – це ще не кінець життя. Дівчина демонструвала, як обходиться з протезами і без них. То не бійтеся робити нові речі, ваше тіло може все. Ні, каже голова, не слухайте її. Оксана Мастерс надихає мільйони інвалідів у всьому світі. Кілька років тому чемпіонка знялась для досить відвертої фотосесії разом з іншими відомими спортсменами. Мама каже, в мене серцевий напад стався. Дівчина зізнається, перебороти страх і продемонструвати своє тіло мільйонам було вкрай важко. Але зробила це, щоб показати світові. Люди з обмеженими можливостями теж можуть виглядати красиво та естетично. І що краса – це не завжди Барбі-стайл.
Для мене цей проект був можливістю показати, що людська краса не залежить від кольору шкіри або очей, чи скільки в тебе кінцівок. Усі люди просто красиві. Попри нестерпне дитинство Україні, в якій з'явилася на світ, на сторінці Оксани у Твіттері два прапори – український і американський. Легенда паралімпійського спорту, справжня героїня сили і духу. Американка з українською душею по все життя бореться і перемагає. Про таких, як Оксана, кажуть, вони змінюють небо, але не душу. З великою душею всі наші сьогоднішні гості. І от в нашій студії з'явилися уже спецпризначенець і учасник АТО Ілля Власюк, він з Білогір'я. Доброго дня. Вітаю. І сімейний лікар із Шепетівщини, села Ланківці, Віктор Климчук. Зі святом вас, хлопці. Дякуємо вас також. Дякую. Вікторе, дуже несподівано було вас, молодого лікаря-фахівця, дипломованого, зустріти в селі. Як так сталося? Це навіть несподівано було для мене. Одного часу мене головний лікар мій викликав до себе і запропонував працювати в селі. Так як відкривається нова амбулаторія, село потребує лікаря. І я погодився. Тобто це не перше місце роботи? Ні. А яка робота передувала цьому? Перед цим я працював також в селі, село Судилків Шепетівщини. І потім був переведений в місто Шепетівка. Я довго просив головного лікаря, щоб він мені дав місце роботи в селі, так як ближче до душі. Угу. Тому що і родом з села, я так розумію, так? Так. Угу. Ну, ми бачили відкриття амбулаторії, в якій ви за головного покажемо і глядачам. Прошу сюжет. Молодий сімейний лікар упевнено веде за собою колишніх медпрацівників ФАПу на нове місце роботи у щойно збудовану амбулаторію. Усе пильно оглядають, порівнюють із тим, що мали. Велика різниця, тому що там приміщення було маленьке, не оснащене, а тепер і умови є, і лікар є, і кабінети дуже і якісь світлі, і великі. Ну, все. Ми і так старались, завжди стараємось і будемо старатися, щоб наші люди були здорові, щоб приходили нас побачити. Усі чекали на її відкриття, а громади долучалися до облаштування. Сільському бюджету амбулаторія увійшлась у мільйон. Підсобили хто чим, друзі села і благодійники. Кожен із ланківчан і собі поспішає до новобудови. Подивитися, що вийшло. Дуже гарно, дуже подобається. Дякую усім депутатам, усім людям, що вони зробили таке добре діло для нашого села. Така амбулаторія потрібна, тому що ми люди сільські і не кожен може попасти в районну лікарню. Тому що це для нас подарок. Це приміщення почали зводити у рік проголошення незалежності. Далі довго нікому не було до нього діла, а впродовж останнього року завершили якраз до 25-річчя незалежності. Нарешті ми дочекалися цього дня. Найцінніше у людини – це її здоров'я і життя. Тож святом усіх. Це все для вас. Подбали і про молодого лікаря. Одразу ж забезпечили його житлом і не яким-небудь. На жаль, за останні роки для медиків квартири не виділялися дуже мало. От сьогодні таке гарне дійсне свято, сучасна відкрита амбулаторія в селі і квартира для лікаря. Трьохкомнатна квартира повністю з євроремонтом. Апартаменти з перспективою. Як натяк від громади для молодого фахівця, що й великій родині тут буде комфортно. Чудові, мені дуже сподобалися кімнати, амбулаторії, де комфорт, тут гідна праця. В амбулаторії обслуговуватимуть до 1000 мешканців. Це поки що. Далі, упевнені, буде більше. Народжуваність тішить, бо впевнено переважає над смертністю. Крім того, ланківці претендують на центр об'єднаної територіальної громади. Я сьогодні хочу подякувати вам усім, в першу чергу, тим, хто тут живе на селі. Я хочу вірити в те, що амбулаторія буде такою, як садочок і як школа, що отут в центрі буде не просто оце дерево і тільки, а тут буде сучасний європейський центр, ігровий майданчик. Свято вас усіх! Добра і здорова! Що, Вікторе, буде приблизно так, як говорив тільки що керівник району? Да, звичайно. В новому приміщенні, напевно, буде і розширено спектр послуг медичних, так? Звичайно, так як в даному селі було, раніше знаходився фельдшерсько-акушерський пункт, а тепер знаходиться амбулаторія. Ми будемо надавати медичну допомогу як амбулаторну, так і стаціонарну. У нас розгорнуті 4
ліжка денного стаціонару, де ми можемо спокійно надавати внутрішньовенні маніпуляції. Також буде розгорнуто фіз-кабінети, де ми можемо лікувати, кабінет щеплень, процедурний кабінет. В подальшому плануємо розмістити в нас кабінет стомат і аптечний пункт. А от дуже цікаво, тому що ви маєте вже дуже гарне житло. Чи плануєте якісь зміни в особистому житті? Тому що цікавляться люди в селі. Всі хочуть, щоб демографічна ситуація покращувалася. Будемо старатися. Ну, ми вам бажаємо на цьому шляху теж успіхів. Дякую. Скажіть, будь ласка, Іллє, звертаюся тепер до вас. Ми не підбирали відео про вас, тому що практично щодня в новинах бачимо ті місця, приблизно ті місця, в яких бували ви. Де саме ви були? Ну, з самих гарячих точок на той час це було Дебальцево. Це перед самою демобілізацією ми поїхали туди і робили зелений коридор, ми називаємо. І в цьому коридорі, що я був, саме гарячіше таке. Після того ми вже приїхали сюди і був звільнений запас, адже я був в першій хвилі мобілізації, пішов добровольцем з самого початку. Почалось в мене ще з Майдану все, і на Майдані також був в Києві. От про це, будь ласка, детальніше. От що вас підштовхнуло до участі і в Майдані, і в продовженні потім? Ну, Майдан в мене не з самого початку був, а все почалось з того, коли силовики побили простих мирних студентів, таких самих я, моїх ровесників, так би сказати, і це ні в які рамки, так би сказати, не вписувалось. Ми з хлопцями зібрались і поїхали на Майдан, на Київ, щоб там бути плече в плече з нашими побратимами. Ну і вже коли почалась, так би сказати, непроголошена війна на сході країни, не могли бути байдужими і пішли в військовий комісаріат і були мобілізовані в свої частини, де перед цим проходили строкову службу. Так, скільки часу ви там були на сході? Ну, в загальному, якщо все повністю підбити, близько 4-5 місяців. Що взагалі в тій ситуації, ну ви були серед перших, які бачили, як це все починалося. От що найбільше вас вражало і непокоїло? Ну, найбільш вражало з приємних митів – це ці дітки, коли їхали колонами, машинами, і дітки посміхалися, і бувало, що й плакали, адже, розумію, тобто, саме головне було – це іменно ці діти, які були на сході. Ми бачили їхні сльози, бачили їхні усмішки, і аж, ну, в душі аж радувалося. Ну, тобто ви відчували, що вам радіють, коли ви туди заїжджали? Да, чи бувало по-різному? Ну, бувало і по-різному. Бувало таке, що різні люди бувають. Бувало таке, що кричали, там, на що ви приїхали сюди, а бувало таке, що дякували люди в дійсності, плакали і посміхались. Скажіть, будь ласка, чи відчували ви підтримку з тилу, поки там були? Відчував це 100%, а може навіть і 200%, адже мене чекала вдома. Ще тоді не була дружиною, дівчина була. Вже потім я в кінці служби одружився, зараз вже в нас народилася донька, 7 місяців. Дякую. Ну і також волонтери нас підтримали із Хмельницького, із Білогір'я. Ми перші пішли, в нас не було на той час ні бронежилетів, ні каски, нічого. Нам, наприклад, мені з моїм товаришем білогірчани допомогли, збирали кошти і закупили тоді бронежилети. Так, по суті, все будувалось на волонтерах, на підтримці людській. Ну, от тоді на початку дійсно, це настільки була важлива ця підтримка, і вона зараз залишається дуже важливою. Ми запрошували на передачу Тетяну Юзепчук. Вона багатьом відома як волонтерка і в Хмельницькому, і на Сході. Дівчина відмовилась. Тому вона пояснила це таким чином. Я готова змінити будь-які свої плани, тільки не поїздку на Схід. І от 22-го вона вже відправилась і от передала нам вітання. Сюжет, будь ласка. От з Польщі нам передали наші друзі-волонтери, які допомагають з періоду революції, гідності нашим бійцям. От є
системи, форма, от, і інші засоби медицини, які необхідні, самі найнеобхідніші на передовій. От постійно допомагали вони, ну там через різних волонтерів, цього разу передали нашим хмельницьким хлопцям. Ну, це вже ми придбали за зібрані небайдужих хмельничан кошти, і не тільки хмельничан. От. Це завжди актуально. Напередодні Дня Незалежності, звичайно, їдемо до наших захисників для того, щоб відвести їм принаймні хоч саме необхідне. Для того, щоб порадувати їх і показати їм, що про них все-таки пам'ятають. Ми їдемо і в 30-ту бригаду, і маємо заїхати в 40-ву, маємо заїхати до наших, звичайно, спецпризначенців. Це незамінні мої хлопці, до яких постійно ми заїжджаємо, допомагаємо їм. Ну і ще також ми їдемо під Маріуполь, це 37-й батальйон, ну і ще в інші підрозділи. Всім небайдужим велика подяка і всіх з Днем Незалежності 25-річчям нашої держави. Дай Бог, щоб ми жили під мирним небом і щоб не забували, що все-таки поки що в нас в країні війна і наші хлопці потребують нашої підтримки. Ілля, ви там з Тетяною не зустрічалися на сході? Тетяною, на жаль, не зустрічалися, але з багатьма волонтерами були щось Хмельницького самого. Також ми пересікалися. Коли ви повернулися вже і як вас зустріло мирне життя? Мабуть, що добре. Все прекрасно, адже мене, як кажуть, чекала вже дружина і одружився. Зараз, слава Богу, є. Зараз утворив спілку в нас в Білогір'ї. Спілка учасників АТО, де зустрічаємо також хлопців. На зиму допомагали з продуктами, також трошки волонтерською діяльністю займаємося, передавали на схід. Співпрацювали іменно з волонтерами, якими я пересікався, і з Староконстантинова, і з Хмельницького, і з Кам'янця. І вже разом тут об'єднуємося і пробуємо також допомагати вже тим хлопцям, які ще там залишились і залишаються на даний момент. А взагалі своє майбутнє більше бачите у цивільному житті, чи все ж таки от спецпризначенець десь всередині є? Ще не оприділився, так би чесно сказати. Ну, мабуть, що в цивільному, адже саме головне в нас в житті – це наші діти. І хочеться вже якось тут по-мирному дбати про цих дітей, заробляти якусь копійку і виховувати. Адже дуже важливо бачити свою дитину і щоб вона росла в тебе на очах, а не бачити раз в рік чи раз в півроку. Тобто, думаю, мабуть, що в цивільному. От, хлопці, скажіть, будь ласка, ви як молоді люди, ровесники Незалежності, от як ви вважаєте, що залежить від кожного з нас, щоб швидше відбулися зміни в нашій країні? Позитивні зміни, щоб відбулися швидше. Будь ласка, Ілля, як ти маєш? Ну, мабуть, саме головне – це любов серця, любов до країни, любов до батьківщини. Ми повинні любити нашу країну, нашу неньку, в якій ми народилися, цінувати своїх батьків, любов до батьків, тата, маму. Саме головне, щоб була любов серця до своєї країни і батьківщини, так би сказати, до своєї сім'ї. Прошу, Ілля. Ну, я підтримую слова Іллі і... Також треба, щоб швидше були зміни, потрібен професіоналіст. Професіоналіст в кожній галузі. Ну, з цим важко погодитись. Ну і добігає кінця наша передача. Ми насправді не говорили сьогодні про якісь високі пафосні речі, тому що не вони насправді роблять нашу країну. А роблять такі от хлопці, дівчата, які були сьогодні у нашій студії, які поза студією. Роблять ті спортсмени, які повертаються зараз в нашу країну і в дарунок до ювілею Незалежності везуть медалі різного гатунку. Якщо є ви, буде вільною, незалежною і процвітатиме у віках наша країна. Дякуємо за увагу.